Доброго дня, дорогі українці! Ви мене знаєте? Так, ви мене знаєте. Мене знає вся Україна. Чого там? Тому саме я вирішив піти в президенти України. Ви спитаєте, чому саме я? А я вам відповім. А чому я хуже? Я не гірший і не хуже. Ви у любого спросіть, ну там на кулаки. Потім вам розкажуть. Але в мене виникла проблема. Мені треба 2,5 15 гривень мільйонів гривень. 2,5 15 гривень. 2,5 мільйони – це застава для кандидатури. І 15 гривень мені потрібно на парус в суботу. Так ось, моя передвиборча кампанія. Якщо я стану президентом, у нас в столовій будуть продаватися блінчики, ото що возле гайошні. І не по 7 гривень, а по 6,50. Ось. Далі. Практичні роботи у нас будуть ось такі. Далі. Я підніму з колін фарик. Бо пацанам з кулака треба десь розборки свої устраювати. В заключення я хотів би прочитати свій стих. Стих. Я як кандидат прямо президенти, не взирай на разные моменты, не боясь всех оппонентов, решил пойти туда. Больше дела, меньше слов. Больше тела, меньше ртов. Артем Сирой, кандидат номер 0. Чему саме 0? Тому что 0 идет перед одиницей. Він первее.